Казати про те, що йде якась підготовка до мирних, до якогось миру, сепаратного миру, чи якогось миру не на прийнятних для України умовах, я впевнений, що таких розмов не відбувається. А те, що така інсайдерська інформація, що Шольц, ну там ще було, він казав, що на початку війни, ну ми це знали всі, що були певні перемовини з Російською Федерацією, ми намагалися це зупинити, намагалися про щось там домовитися, але ситуація, умови, які висувала Росія, була для нас неприйнятна, і ці перемовини, як цей самий Шольц каже, росіяни використовували тільки для того, щоб перегрупувати війська, там підтягнути додаткові сили і продовжити наступальні дії. Чи зараз відбуваються ці перемовини? Ну, можна припустити, що на неофіційному рівні десь хтось з ким розмовляє. Ну, це... ну і Шольц каже, що на рівні якихось радників, тобто десь, я собі просто це уявляю, на рівні подоляків якісь розмови йдуться, ж нічого не означає.